нитрита вода это тухнет. Мы начинаем ее через марлю цедить, потому что идет личинка комара, это красный червяк, который вылазит. Открываешь кран купаться, и вот здрасте, пожалуйста, вот вам мои черви. Хробаки, в зубах насіння, в печі лушпиння та дощова вода замість путної. Вас вітає велика і сильна Росія. Это вот такая и есть Россия. Не потому, что Путин что-то пообещал и не сделал, а потому, что такие мы. Кушайте, не обляпайтесь. И мы гордимся тем, что мы такие. И это все, что треба знати про Россию. Поки одні скиглять и ледь выживают, інші пафосно заявляют, что их просто зрадили. Мы слишком верили в партнеров и слишком не верили в свой народ и в свою страну. Вот в партнеров не надо было верить. Надо было верить в свой народ, надо было на него как бы опираться и надеяться. И тогда, может быть, мы действовали бы более жестко, более уместно, но с меньшими, так сказать, с меньшими расходами и потерями, и, может быть, какие-то вопросы порешали бы раньше. А что ж сталося? А не так, як гадалося, і тепер пропагандисти ходять не на інтерв'ю, а на сповідь. Та чи допоможе? Бо ж, приміром, святі ікони вже не допомагають. І літаки росіян тільки й те роблять, що падають. І це ще ж не все, що я для вас сьогодні підготувала. Тож вітаю, мої незламні українці. З вами я, Інна Набок. І це новий випуск «З дна постукали». І зараз вкотре покажу вам, що навіть коли нам здається, що от Росія вже давно на дні, з того самого днища все одно постукають. Бо пропагандисти біснуються через візити в Україну європейських політиків і розуміють, що риторику «все по плану» треба змінювати, бо план то трохи підкачав. Тож останніми днями у пропагандистів і підгорає від того, що відбувається в Україні. Зокрема, візити іноземних чиновників та політиків їх знатно так отверезили. Тож, прекрасно розуміючи, що перемогти нас вони не можуть, знову почали говорити про якісь там перемовини. Та найцікавіше те, що вони-то усвідомлюють, що на них чекає гаряча пора бавовни, але ж продовжують називати це терористичними діями київського режиму. Ребята, во всі услышання, як би, американці і європейці повинні сказати, чешіть, договариваться, ищите варіанти, ищите компроміс, як би, і давайте. Но ми ж цього не слышим, це не звучить. А звучит, что там парламент немецкий как бы принял как бы там резолюцию о том, что ракеты надо поставить, что американцы большей дальности ракеты планируют поставить, собственно говоря, что там миллион беспилотников им каких-то там дадут и так далее. То есть и все это, если проанализировать, да, то это все направлено, ну, явно они пришли к выводу, победить не могут. Значит, это все дается для чего? Для того, чтобы продолжать террористическую деятельность, для того, чтобы терроризировать гражданское население Донбасса, Белгорода, пытаться атаковать Крым, устраивать провокации. И то, что они говорят, что у них есть план на 2024 год, я не исключаю, что у них действительно есть план и попытки проведения террористических атак, они будут предприниматься и дальше. А далее еще цікавіше, бо бридкі потвори почали зізнаватися, что насправді не визволяти та рятувати прийшли на наші землі, а знищувати і виселяти? Як вам такі заяви? Сімей. Ми виселили велике кількість сімей. Це було дуже непросто зробити. Виселили. Тих, хто так чи інакше не підтримував СВО, тих, хто оскорбляв флаг, гімн Росії, президента Російської Федерації. Таких людей ми, пользуясь положенням, яке у нас на той момент було, поки ми не присоединилися в юридическом плане к Российской Федерации, мы таких людей повыселяли, семьями целыми. И выселяли, потому что мы понимали, что это люди, которых нам не переубедить, и с ними надо разбираться, придется еще жестче. Их жизнь может быть под большой угрозой, поэтому лучше пускай едут к себе в Бандерштат и уезжают туда, и там строят свой гей-мир. Як на мене, непогані такі зізнання, приміром, для Міжнародного кримінального суду, які вкотре свідчать про те, що росіяни – терористи і вбивці. І вони вже самі це навіть не приховують. Як і те, що дуже багато щось зрадників на болотах розвелося, і треба ж якось з ними щось робити, бо вони тягнуть хоч і незначну, але якусь там кількість рабів за собою. А це дуже не подобається пропагандистам.
Вам в шашечке или ехать? Вы действительно русский мир, как бы, да, или это просто болтовня? Вы действительно суверенная цивилизация, или, опять же, это как бы ни о чем? А если вы суверенная цивилизация, тогда вам надо это доказывать. То есть за эти два года мы уже научились в плане смыслов. Я не беру сейчас там военную составляющую или какую-то другую. Мы научились говорить правильные слова, и то хорошо. Теперь надо освоить правильные дела. Як і те, що не так сталося, як гадалося. І путіністи вперше за останні два роки з початку так званої СВО, тобто повномасштабного вторгнення, заговорили про партнерів. І ось тут ви будете здивовані. Бо не так, як раніше, коли спіною у рота кричали, що у них дуже дружні відносини з багатьма країнами. А якось, знаєте, з розчаруванням та цілковитим розумінням того, що їх кинули. Мы слишком верили в партнеров и слишком не верили в свой народ и в свою страну. Вот в партнеров не надо было верить. Надо было верить в свой народ, надо было на него как бы опираться и надеяться. И тогда, может быть, мы действовали бы более жестко, более уместно, но с меньшими, так сказать, с меньшими расходами и потерями. И, может быть, какие-то вопросы порешали бы раньше. Для этого не хватало внутренней идентичности, в том числе русской идентичности. Ее размывали всячески. Слушайте, ну еще совсем недавно там, да, вот разговоры про русское, про русские, они вызывали усмешки, ухмылки. Какие русские? Русских никаких нету. Вот вы что, русские? Да нет, мы непонятно кто. Нам главное, как бы, вот, условно говоря, там экономика и все остальное. Вот, ну сейчас, да, пришлось по этому поводу задуматься. А насчет партнеров, ну, это тоже момент истины, он просто очень жесткий, местами даже кровавый, да, к сожалению. Ну что делать, опять же, не захотели по-хорошему, значит, будет вот так вот, да. Не в партнеров надо верить в себя, надо верить в свою, так сказать, миссию, надо верить в Бога, надо верить в Россию и в свой народ, и тогда будет дело. Бо мені відверто подобається, бо якщо дивитися на їхні пики, то краще хоч ось такі похмурі та нікчемні. До речі, про зрадників заговорила ж і Симоньян. Тобто путінська шавка теж прекрасно все розуміє, тому так підгорає через неугодних Путіну. Омерзительно бачити, коли російські люди этому вот так активно способствуют. І, звісно, всі ці люди повинні бути судимі по статті 275 «Ізміна Родини». И никак иначе. Мы с тобой часто об этом говорим. И это должно быть навсегда. Они должны знать, что они не дождутся, как они мечтают, другой какой-то эфемерной, прекрасной России будущего, скукожившейся до размеров Московского царства, или которое когда-то вообще было там пригородом Владимирского, это же их мечта. Они должны знать, что при своей жизни им светит только две вещи, или вечная эмиграция и сопутствующая ей вечная ностальгия, или статья 275, 20 лет там, по-моему, и, по-моему, строгого режима. Слухай, Маргариточка, а у них тих самих зрадників, про яких ти згадала, хоч вибір то є, а в тебе та твоїх поплічників – ні. Ви всі сконаєте у в'язниці. Якщо, звісно, доживете до того моменту, коли нарешті за вас візьметься Міжнародний кримінальний суд. Тому пора вже змінювати риторику, а не досі вибльовувати ось це. Наглості в них, звісно, самомнення поразительне. Не та Россия, которую мы хотели. Они хотели. Я хотела быть длинноногой блондинкой. Дальше что? Как говорят в Америке, tough luck, да, не повезло. Вот Россия будет такая, какая она есть. И именно такая Россия, какая она есть, это и есть та Россия, которую, как она говорит, обещал своему народу Владимир Путин. Или что, им всерьез кажется, что вот Владимир Путин тут такой один, а народ совершенно другой, и народ ждет, не дождется, когда же он уже уйдет, чтобы, наконец, зажить по-гудковски. Но они же не могут не понимать, что это и есть та Россия, которой Россия хочет быть. Они же не могут понимать, что до 24 февраля 2022 года основная часть этой вот самой России настаивала, чтобы началось СВО. Кто-то громко, кто-то тихо, кто-то в душе, кто-то в сердце. Но подавляющее большинство наших граждан не могло смириться с тем, что, как нам тогда казалось, мы на 8 лет бросили наших людей на Донбассе. Это вот такая и есть Россия. Не потому, что Путин что-то пообещал и не сделал, а потому что такие мы. Кушайте, не обляпайтесь. И мы гордимся тем, что мы такие. Тож, як бачите, професійна ненависниця України, Європи та Америки продовжує відпрацьовувати свої криваві рублі. І так вже забрехалася, що й сама вже вірить у всю цю ахінею.
Тим часом покірне стадо рабів Путіна з промитими мізками та нікчемними подачками у вигляді продуктових наборів перед виборами не втрачають оптимізму. А й молодці. Вірніше, продовжують вірити у те, що в них все добре. Я вважаю, що, мабуть, опять у нас буде Путін президентом. А зміниться щось в житті, в країні? Ну, у нас і так хорошо все. Мене все устраивает. Думаю, що зміниться. А що? Ну, все к лучшему. Все к лучшему. Все к лучшему. Вопрос, кто будет? Ну, если Путин, то думаем, что изменится к лучшему. Да у нас уже изменяется в стране очень здорово. А после выборов изменится? То оно будет так же все меняться потихоньку, постепенно. Если в 90-е мы все разбазарили, сейчас мы начинаем потихоньку собирать. Но это очень долго. Лучше это, может быть, и не изменится. Дай бог, чтобы хуже не было. Потому что уж я не скажу, что у нас так все плохо очень в стране. Говорят, что перед выборами непопулярные законы не принимают. А ждете ли вы, что после выборов что-то такое примут? Повышение цен, мобилизацию, еще что-то? Ну, мобилизация у нас была. То есть это ничего такого. Ну, блин, сами видите, что происходит в стране. Да нет, все то же самое будет. Просто будет на улучшение, как бы. Ну, все равно оно и так идет на улучшение. Только долгими шагами. Хоча невже нас цим здивуєш? Так завжди стається, коли країною керує маніакальний шизофреник, а людьми – телевізор і холодильник. Щоправда, у битві останніх частіше таки виграє блакитний екран. Він теж годує – обіцянками та пропагандою, поки Росія продовжує тонути у лайні, а її громадяни замерзають у власних оселях. Соціально-битові умови дуже тяжкі і трудні, та практично їх немає. Покажу отопление наше, как мы топим. Страна, которая газом торгует. Вот эта шелуха семечки привозится и насыпается в этот бак. И начинаешь ее сеять. Дом топим шелухой, а потому что газ не можем провести. Денег очень много надо, другого варианта нет. Потому что дрова стоят вообще дорого, уголь стоит очень дорого. Ну вот економим на собі, економим. Пенсія – прожиточний мінімум. І знаєте, що найабсурдніше у всьому цьому? Ці люди, які гріються лушпинням від насіння, бо навіть дрова та вугілля не можуть купити, досі переконані, що їх мрія захопити НАТО. Хто б це їм сказав, що цивілізований світ не претендує на туалет на вулиці та дощову воду? От вуличний туалет, мороз, 14 градусів, приходиться ходити бігом, лише не заморозити органи. Забираємо дощову воду. Сніг тає, тепло, і дощова вода туди попадає. От це наша яма. Там знаходиться труба, которые насосом поднимают воду в дом. Летом вода эта тухнет. Мы начинаем ее через марлю цедить, потому что идет личинка комара, это красный червяк, который вылазит. Открываешь кран купаться, и вот здрасте, пожалуйста, вот он и черви. Живу в хуторе 68-го года. До сих пор нет воды. Обещают, обещают. Обіцяють, обіцяють, але від слів до справ не доходять. Бо Росія лише на словах та із заяв пропагандистів багата, потужна, успішна. Далі не бачу сенсу перераховувати все те, що регулярно вибльовують своїми брехливими і чорними ротами рупори Кремля. Бо ось такі от відео замість тисячі слів. І їх мають побачити всі. Як в Україні, так і за кордоном. Тож поширюйте відео, щоб якомога більше людей бачили, що Росія не донація приречених циніків і бридких потвор, яка сама себе і закопає. Рано чи пізно, але точно це станеться, а федерація розвалиться. А поки що я продовжую викривати пропаганду і хто знову постукає з дна на болотах, розкажу завтра у наступному випуску. Бо, на жаль, поки що країна Пліснява досі існує, тож у нас ще багато роботи. Тому давайте підтримувати сили оборони і наближати перемогу, тим самим руйнуючи мрії Путіна захопити всю Україну. Бо наша сила у єдності. І разом ми обов'язково вистоїмо. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну.